8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 300 джавелінів вже в Україні. Саме ці протитанкові ракетні комплекси були на борту, який прибув напередодні зі США. Усього літаком доправили 79 тонн озброєння. Цей вантаж, як і два попередніх, є частиною безпекової допомоги від Штатів на 200 мільйонів доларів. Загалом Америка вже передала Україні 170 тонн озброєння та боєприпасів. За словами тимчасової повіреної у справах США Крістіни Квін, у разі загострення ситуації Вашингтон готовий підтримати Україну ще більше. Про готовність надати Україні зброю та боєприпаси заявили в уряді Чехії. Йдеться про партію снарядів 152-го калібру для артилерії. Умови постачання ще узгоджуватимуть із офіційним Києвом. Остаточне рішення мають ухвалити вже цього тижня. Також чеська влада наголосила, у разі потреби Прага готова розглянути пропозицію щодо відправки своїх військових до України. На прохання України німецький парламент проведе слухання про запобігання воєнному вторгненню РФ в Україну. Засідання відбудеться вже цього четверга. Посол України в Німеччині Андрій Мельник наголосив, Берлін нарешті повинен діяти, щоб не допустити нового наступу Росії. Про врегулювання конфлікту на Сході говоритимуть сьогодні радники лідерів країн Нормандської четвірки. Зустріч проанонсував президент Володимир Зеленський напередодні ввечері у черговому зверненні. А ще закликав спокійно ставитися до рішення окремих країн вивести дипломатів з Києва. Ми працюємо, аби якомога швидше відбулася зустріч чотирьох президентів задля майбутнього настання миру в Україні. Звісно, рожевих окулярів немає. Дитячих ілюзій немає, все непросто, але є надія, спокій, витримка і робота 24/7. А отже, буде результат, а отже, буде і мир. А те, що деякі країни вивозять частину своїх дипломатів, ще зовсім не означає неминучу ескалацію. І є тонкощами складної дипломатичної гри. Разом з партнерами ми працюємо спільно, діємо єдиною командою. Двоє українських військових поранені на Сході. Наразі вони в лікарні, один із них в тяжкому стані. Загалом минулої доби ворог 5 разів порушив режим тиші. У бік Авдіївки незаконні збройні формування били з автоматичних і станкових протитанкових гранатометів. Неподалік Широкиного застосували великокаліберні кулемети і стрілецьку зброю. На поблизу Піщевика українські захисники зафіксували ворожий безпілотник, з якого противник скинув боєприпаси. АГС вони використовують, це пару разів у нас були ситуації, коли прилітало так само і людям вдома. Але ну, так невеличка черга, там 5-10 пострілів. Чуємо техніку час від часу, якщо ввечері десь тихо, голосно музика починає грати в сіряку, прикривають шум бехи ганяють. Рівненщина відзавтра переходить у червону карантинну зону. Напередодні почервоніла Івано-Франківщина під пильним наглядом Львівська та Чернівецька області. Ситуація з коронавірусом в Україні не покращується. Минулої доби понад 19 тисяч нових заражень, 1500 хворих ушпиталили, 161 людина померла. Але тотального локдауну в Україні не буде. Про це у студії програми «Подробиці» заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Він укотре закликав українців вакцинуватися, зокрема і бустерною дозою. Запевняє, щеплення третьою ін'єкцією – це 85% гарантії захисту від тяжкого перебігу хвороби. Підстав для введення червоного рівня епідемічної небезпеки відразу на території всієї країни немає. Чим більше буде людей на госпіталізуватись, тим ймовірніше, що буде вводитись червоний рівень епідемічної небезпеки. Але однак, сьогодні червоний рівень епідемічної небезпеки – це не локдаун. Червоний рівень епідемічної небезпеки – це жорсткіші обмеження для невакцинованих людей. Поліоміеліт підтвердили у дворічної дитини із Закарпаття. Хлопчик був невакцинований, його лікували у Львові від супутніх хвороб і виявили поліо. Як недуга, про яку давно забули в більшості країн світу, повертається в Україну, розкаже Мар'яна Мартин. Ще в грудні у дворічного хлопчика із Закарпаття лікарі запідозрили поліоміеліт, а днями діагноз підтвердився. Дитина 2019 року
На жаль, вона мала супутні хвороби, і батьки відмовилися від вакцинації в свій час. Вона була на лікуванні за межами Закарпаття, і на сьогодні ми не можемо стверджувати, що зараження відбулося на території Закарпаття. І це не перший випадок в області. Минулого року поліовірус діагностували у 5 дітей. Один малюк захворів на Рівненщині. Лікарі поширення недуги пояснюють низьким рівнем вакцинації. Ми охопили лише 60% дітей, котрі підлягали вакцинації. Єдиний метод, котрий наразі можна застосувати, це виключно вакцинація. Попри те, що препаратів для щеплення нині вдосталь, ситуація в Україні одна з найгірших у світі. Щоб уберегти дітей від недуги, обласна адміністрація розгорнула широку інформаційну кампанію. Це інформування на пунктах пропуску батьків, котрі в'їжджають в Україну, котрі приїжджають із заробітків. Також роздаються інформаційні буклети в аптеках області, в центрах первинної медико-санітарної допомоги. Поліоміеліт – гостре інфекційне захворювання, яке вражає центральну нервову систему. Хвороба може спричинити параліч і навіть призводить до смерті. Андрій Павленко переніс недугу у 3-річному віці. Це були дуже важкі ускладнення в дитинстві. Це кома. Лікарі боролись за мене. З свого досвіду скажу, що пересуватись на милиці 30 років не дуже легко. Андрій закликає батьків вакцинувати дітей і навіть знявся у соціальному ролику ЮНІСЕФ. Однак безліч людей досі навіть чути про щеплення не хочуть. Ми проти вакцин. Беремо всю відповідальність на себе, і Бог зберігає діток. Якщо захворіємо, то так має бути. Та це не про Маргариту. Жінка довіряє доказовій медицині. Її 6-річна донька має всі щеплення. Я не боюся укольчиків. Я хочу, щоб була здорова. Усі діти, інфіковані поліо в Україні, не вакциновані. Хоча процедура ця обов'язкова і безкоштовна. А з 1 лютого стартує кампанія із щеплення від поліоміеліту і триватиме 3 тижні. Її перший етап охопить дітей віком від 6 місяців до 6 років, які пропустили вакцинацію за національним календарем. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Двоповерховий автобус з дітьми врізався в житловий будинок у Лондоні. Камери спостереження зафіксували, як машина ледь не збила пішохода, а вже за мить влетіла в споруду з електричною підстанцією і крамницею. В результаті ДТП постраждали 19 людей, більшості надали медичну допомогу на місці. Ще 5 ушпиталили, зокрема 3 дітей. Водій опинився у пастці, затиснутий у кабіні. Коли рятувальники звільнили його, кермувальник заявив, у нього відмовили гальма. 39 людей зникли безвісти біля берегів Флориди у США. І всі були в човні, який перевернувся в океані. За словами вцілілого пасажира, судно вийшло з порту Бімінії, що на Багамах, минулої суботи. Під час мандрівки потрапило в шторм. Берегова охорона шукає постраждалих. Підозрюють, човен належав злочинцям, які допомагали мігрантам з карибських країн нелегально дістатися Сполучених Штатів. Північна Корея знову провела випробування зброї. За інформацією Reuters, КНДР випустила в море 2 крилаті ракети. Цей запуск став уже 5-м упродовж останнього місяця. Після перевірки тактичної керованої ракети, 2 гіперзвукових, а також залізничної ракетної системи. Я нагадаю, Рада безпеки ООН не дозволяє Північній Кореї здійснювати будь-які запуски з використанням балістичних технологій. Однак на крилаті ракети заборона не поширюється. Від 1 лютого в ЄС змінюються правила в'їзду. Дозвіл на перетин кордону туристам даватимуть з огляду не на те, з якої країни вони прибувають, а за їхнім особистим санітарним статусом. Подорожувальнику, як і раніше, знадобиться один із 3 документів – сертифікат про вакцинацію, негативний ПЛР-тест або ж довідка про одужання від COVID-19. А людей, які не мають цих паперів, зобов'яжуть зробити ПЛР-тестування після прибуття. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимось. До зустрічі.